вже сьогодні з Іваном Ступаком, експертом Українського інституту майбутнього та експрацівником СБУ. От він припустив те, що нічний підрив Кримського мосту – це операція Служби безпеки України. І, за його словами, ця операція була не менш продуманою за попередню на Кримському мосту, тому бавовна точно завдала удару по логістиці окупантів. За такими моїми оцінками, то що я зараз спілкуюся, в принципі, на 99,9% я впевнений, що це зробили ті ж самі хлопці, що їх перший раз пошкодили той місто. Тобто та ж сама організація знову зробила вдалий хитрік, і тобто, Служба безпеки, за моїми даними, причетна до цієї історії. Ну, подивимося, звісно, не можу зараз стверджувати. Я думаю, що в цей раз теж залізнична колія була пошкоджена. Не можу сказати за зворотній напрямок, але я думаю, що навіть одна лінія, да, пошкоджена, один напрямок, то це вдвічі збільшить навантаження на цей міст, вдвічі, а то й втричі збільшить черги на цей міст. І це, хоч не хоче, але буде впливати на військову логістику.